І повертаючись до теми відставки, ймовірної відставки прем'єр-міністра Олексія Гончарука, з якої ми починали випуск, маємо інформацію, щойно Офіс президента повідомив, що Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром, глава держави вирішив дати уряду Олексія Гончарука ще один шанс. Однак поставив перед Кабміном низку завдань. Зокрема, закликав запропонувати нову концепцію зарплат в міністерствах та державних компаніях. Володимир Зеленський підсумував, далі цитата, «Зараз не той час, щоб розхитувати державу економічно і політично», кінець цитати. Водночас доручив Гончаруку у разі потреби оновити команду. Ми хочемо з вами зміцнення сьогодні, зміцнення уряду. Тому я вас дуже прошу знайти слабкі місця і замінити тих чи інших керівників того чи іншого міністерства згідно їх професійним даним. Ще раз кажу, не згідно їх людських. Людського потенціалу, людських даних, ми розуміємо, що вони всі нормальні люди.